Індексацію пенсій обіцяли провести ще 1 березня. У зв'язку з карантином президент анонсував допомогу пенсіонерам. Різну інформацію можна почути в соцмережах і пресі. Закарпатці теж, як кажуть, чули дзвін та не знають, де він. Не знаю, я это самое перерахунка не будет. Я работаю, а будет работающим еще или нет, я не знаю. А что такое 1000? Чула, велика радість. Якщо пенсія 1600. Дуже приємно, звісно, що будуть додавати. Я чув, що 1000 гривень будуть додавати. Я так чув. І будуть давати, казали, що інвалідам будуть давати таким, ну що, ну, по інвалідності. То правильно. То до 5 тисяч, у кого є пенсія. В кого вище 5 тисяч, за тим не будуть додавати. Читав розпорядження уряду, що повинні бути надбавки для пенсіонерів в розмірі 1000 гривень, якщо я не помиляюся, а тим, в кого дохід менше 4 тисяч гривень, має бути надбавка там 500 чи щось таке. Щомісячно по 500 гривень доплачуватимуть пенсіонерам старше 80 років із розміром пенсій до 9205 гривень, а таких в Закарпатті 29 300 осіб. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів 1 квітня. Уже проводиться виборка цих пенсіонерів на рівні центральному, тобто готується програма нарахування. І я думаю, що за вихідні ми будемо вже робити саме нарахування з таким розрахунком, щоб в понеділок подати відомості на поштове відділення і у банківські установи, там, де пенсіонер отримує пенсію, для того, щоб вже 7-го числа пошта змогла рознести, скажімо, ці виплати разом із пенсією. Крім того, пенсіонери старше 80 років з розміром пенсії, після цього підвищення меншим, ніж 2600 гривень та стажем роботи, жінки 20 років, чоловіки 25 років, отримують доплату від 1000 гривень. Що стосується індексації, то вона проводитиметься в травні 2020-го. Індексації і 1000 гривень, так само, яка прописана в цій постанові, значить, вона буде здійснюватися після цього, як Верховною Радою буде прийнято зміни до державного бюджету. Відповідно, органи пенсійного фонду повинні ці суми закласти в державний бюджет пенсійного фонду для того, щоб ми могли здійснювати виплати. Якщо буде, скажімо, найближчим часом ці зміни внесені, то органи пенсійного фонду у квітні місяці пенсіонерам, яких розмір пенсії складає менше, ніж 5 тисяч гривень, кожен отримає по 1000 гривень. Це такі компенсаційні виплати. Пенсійний фонд у зв'язку з карантином змінив графік роботи. На місцях працюють єдині вікна, де приймають людей тільки для виплат на поховання, новопризначених пенсій та в особливих ситуаціях. Перерахунки, які по 42 статті, про які так само йшла мова, ми вже їх здійснили у березні місяці і вже з 1 квітня люди отримають ці перераховані пенсії. В середньому у нас десь 140 гривень, включається один перерахунок, людина отримує, і їх порядка у нас 8900 пенсіонерів, які отримують по 42 статті. Тобто це мається про заробітну плату і стаж. Представники пенсійного фонду звертаються до пенсіонерів з проханням бути обачними і отримувати пенсії у звичному режимі на картку або поштою додому, в жодному разі не реагувати на дзвінки про нібито зміни реквізитів чи номерів. Адже під час карантину шахраї вкрай активізувались, а люди похилого віку для них легка здобич, тож не варто йти в банк, аби оплатити комуналку, це можна зробити і не виходячи з дому.